Сейчас посмотрю тебе салатика, хватит. Что, издеваешься? А яйца сосе? Ну, за первых два дня будет тяжко, Алло. Я знаю. Салат? Да. А ты ела бы с салатовыми такими палочками? Сюда, что это за рыба? Малосолка, 500 гривен баночка. Очень вкусно. Добрый день. Где-то на уроку, девочка. Смачненького. Ну, вам, я бачу, что не надо. Боже. Ты хорошенька. Богиня. И ей надо духу дать. Девочки, пишки формы вводим, але сильно пишки не очень. Так что, не, Алена, очень вкусно даже. Я знаю. Ты все булочка хлеба, что вам дать? Хочу запитати, вот эти рулетики. 1300 кг. Вітунька, можно вас сфоткать? Мене так с собой, что ж мене? Так, можно с собой? Конечно, можно, все делаем. Так, любі мої друзі, хочу сказати, що Алена вкусно. Зараз вона сфоткається, потім докушує. От їла вкусно вже. Да? Очень. А ти їла такими паличками? Я взагалі люблю, знаєте, їсти руками. Але ж він став свиня. Свиня, скажу. Правильно, Альона? Не скажу. Ти спрячься за прилавок. Дівочки, руками їсти хлібчиком. Костик, подожди. І хлібчиком зараз вимокнути. Ну, хочу сказати, що в 11 часов салат обалденно вкусний. Дівочки, можна сидіти. Знаєте, що я люблю? Такого білого хлібчика мокнути, дай. Ух, хорошо. Це-то молчи. Так, любі мої друзі, ну, я була на Пасху, на проводи в мене виходить їхати. Я вам хочу сказати, я зараз передам маме передачу, як у нас по нахитку. Ну, як у вас напишете, мені інтересується. У нас приходиш на кладбище, на гробик ложиш полотенце, конфети, лампадочку, допустим, ну, хто там пожинає, хто що хоче. Я, допустим, так, зараз пороблю кульочки і передам мамі. І мама положить папі, бабушки Вєрі, дідушки Вані. І отак от за кожного, допустим, оцей кульочок дам там. Я мамі сказала, ну я, допустим, там ви даєте вже там, видаєш багато на кладбище. І ви підходите до кожного і даєте отаку таку понапитку. Я положила там ці конфетки купила. І дуже тако, знаєте, хорошо. Коробочка конфет, полотенечко там хочете. Ну то, що знаєте, ну як ставиться. Мама ще положить пару крашенок, одну маленьку пасочку. І отак у нас таким приходиш, відкриваєш полотенечко і ставиш понапитку. Так як я на проводи не поїду, то я все зараз соберу і віддам. А от мені цікаво, як, знаєте, просто в кожному городі, селі по-разному, да? От у нас, допустим, навіть на кладбищі, у нас приходять некоторі, навіть їдять, на грубку вилажуються, їдять. Прямо на грубок ставлять клейоночку, поняли, на столи і їдять. От кожного по-разному. От напишіть, як у вас цікаво. Так, добрий день, наші любі друзі. Добрий день, ми зайшли з вами до 23-го замовлення. Заказ, який всі собираються, все вакуумується, постик все робить, от собирається. Наша робота. Ви дивіться крабики. Крабики наші 700-грамові баночки, вони обалденно класні. Дивіться, які вони цельні. Теж мало солочка 500. Наш робочий молочний корпус. Дивіться, справа в нас колбаска, зліва в нас молочка. В нашому молочному корпусі можна купити абсолютно все. Посилочки ми потихасенько вже собираємося, все. Йдуть посилочки під кожним номерочком. Дійшли до 23-го замовлення. Так що, любі друзі, 098-493-0776 і всі замовлення прийдуть до вас. Вчора вечір фасували від другу грубушку, фасували. Продали. Відкрили друге, відкрили. Дивіться, любі мої. Лапочка, проходь. Дві, бо я тебе... Ой, мені треба вдихнути животик, щоб ти пройшов, так? Ти пам'ять пролетить, ласточка пролетить. Любі мої, ви знаєте, іди Борис носити. Дві грубушка, вона всім грубуша. Подивіться, вона суха, вона мало-мало сольна. І саме головне, в неї ціна не мінялася. 600 гривень за 100 грам. Дівочки, я, ви знаєте, от... Горжусь тим, що я продаю, дійсно, ну я хочу сказати, що я хорошо продаю і ікру, і малосольку, і колбаску, тому що вона вкусна, вона мало-малосольна. Ви знаєте, лучше 100 грам з'їсти вкусного, чим я вже казала, да? Хоча, як кажуть, в кожній хазяйки самий вкусний свій товар. Но я думаю, що якщо був би він у мене вкусний, я б його не продавала. А за от качество свого товару я, ну, я сама, точно гарантую, тому що я за свій товар, якби, знаєте, от... Ну просто несу відповідальність. І для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Хай не багато, але це буде вкусно. Цю вкусноту, тим більше, ви розумієте, хто от Світулечки хоча б одну бурмбулечку і корочки попробує, він буде всю життя на позитиві. Світулечкин позитив вместе зі своїм товаром з любов'ю передається до вас. Тому що я дійсно люблю свою роботу,
я їсть не люблю свій товар і я ціную вас. Я ціную вас просто за те, що ви в мене є. Неважливо, чи ви купите у мене, допустимо, ту колбаску, ту там ікорку, ту рибку. А, добрий день. Добрий день. Я слухаю вас. Дайте їй корочки. Боже, а йди, дивіться, йди сюди, прямо з відра дам попробувати. Ну, Борис, йди сюди. А закази, дивіться, там на заказі. Ти покажеш мене. Та мене. Дивіться, yes. Я лучую. Це, боже мій, до тої лучої вона вся та лучша. Дивіться, тільки банку. А ну, давайте. Давайте, ставайте свій ротик. Ви що думаєте, що в нас тако собі? Нічого, нічого страшного. А ну, як вам? Це, дивіться, ця горбушка. Вона сама вкусна ікра. Ціна її 600 гривень за 100 грам. Вона не міг. Бачите, так, да, вона смачна. Реалічка буде плювати? Моя куколка, стой, а для лялечки у мене є друге, стой, моя булімбулька, давай, іди, давай, на, моя буй, давай дві штучки бери, раз, а другу ручку, на, лялечка, ще, на, моя, умічка моя. Так що, любі мої друзі, до заказів ми дійшли до 36-го, я вас цілою люблю, обнімаю. А ту другу? Лялечка, давай, моя лапочка, давай. Добре, що я хоч не заругалася. Ти хоч предупреждай, наверное. Так, любі мої, ну... А ти що ругаєшся? Горбушку ми нахосували, от відро. Та Костик вже наляв у нього води, вже мав мити. Кажу, подожди, віч до. Я сміюся. Відкрив кіпу, подивіться. Я хочу подивитися, як і там. Любі мої друзі, ви знаєте, що ікорочку я дуже-дуже люблю вкусну. Щоб вона була мало-малосольна. Немаловажно, щоб вона була суха, яка знаходиться в холодильничку. Ціна її 700 гривень за кілограм. 100 грам. За кілограм. Давай. Дивіться, хочете повзяти в руки. Ото знаєте, кажуть, взяла в руки і маєш віч. Так само ця ікорочка. Дивіться, вона не то, що дивіться, от обичні, якщо була в жиж, да, вона б оставалась на перчатку. І її взагалі немає абсолютно нігде. Так що, любі мої друзі, 098-493-0776. І ця вся прекрасна ікорочка поїде до вас. Так як сьогодні їде до вас оцей товарчик. Подивіться. Сьогодні ми зробили, скільки ми Борисовна зробили? Давай подивимося. Ми сьогодні зробили 42 посилка от Мічера, тому що дівчинка заказала, потім передумала цей ящик і це теж сюди. Хочу вам подарити настроєння цвіточне, щоб у вас все время таке було настроєння, як ці цвіточки. Потім, щоб вам, якщо вам, допустимо, не дай боженько грустно на душі, боженько вам грустно на душі, ви включаєте Базаренко і думаєте, боже, треба просто жити, наслаждатися життю, тому що життя прекрасна. Любі, ми райдобрати сюди говорили і говорю. Ще раз хочу сказати, якщо вдруг вам якийсь дискомфорт, ви що робите? Берете холодильник. Я вже друге знаю, я вже другий рецепт знаю. Коли вдруг такого мені плохо, я йду в літній душ. Но коли ви не маєте на роботі літнього душу, що ви робите? Йдете під холодний кран. А у нас такий кран, що під нього можна підійти. Йдіть сюди, Борисовна. Йдете під холодний кран. Наливаєте води, вмиваєте своє личко. Потім сідаєте на красивий стульчик, піднімаєте дві ножки і право опускаєте. І ви, як ото корова язиком злизала, я вам говорю серйозно, якщо вдруг вас тошнить чи вам плохо, берете подол, обтираєтеся. Я вам говорю всі час рецепти, розказую. Якщо вдруг здихалися, плюєте. Я вам все розкажу, що мені папка покійна казала. Так що ви поняли мене? Мира і добра. Так, взяла я рибки у Світуля. Чесно кажучи, я вам скажу, що мені дуже подобається тут брати. І скільки я брала, завжди вона буде свіженька і дуже смачна. Така малосольна.